Добрий день, шановні глядачі. Я вдячний організаторам проєкту «Наукові зустрічі» за можливість знову зустрітись з вами. Моя перша лекція за запрошенням наукових зустрічей відбулась в грудні 2022 року. Лекція була присвячена автономній робототехніці. Наступна лекція, яка планується на кінець листопада цього року, вірогідно 25 листопада, ну, може будуть якісь зміни, вона присвячена створенню штучного мозку для автономних роботів, тобто лекції пов'язані. Напрямок, який буде обговорюватися, зветься штучний загальний інтелект. Різниця від просто штучного інтелекту, що термін штучний інтелект, він визначає десь 20-30 дисциплін, таких як розпізнавання образів, розпізнавання природної мови, автоматичний переклад, автоматична класифікація. Тобто їх багато. І термін «штучний інтелект» він охоплює от всі ці парціальні напрямки, а штучний загальний інтелект, він присвячений завданню створення дійсно інтегрованої системи, яка дозволяє автономним роботам замінити людину в будь-якій діяльності. 2023 рік для напрямку от взагалі штучний інтелект був дуже важливим, і це пов'язано з появою ChatGPT-4. ChatGPT, ну, залучив таку увагу, що багато людей, які до того не цікавились напрямкам чи були скептиками, ну, дійсно, вони були також вражені от тими результатами, які демонструє система. Но чи є ChatGPT-4 штучним мозком? От в сенсі, як ми говоримо про інтелект загального типу. Ні, не є. Бо ChatGPT-4 має одне завдання. По початковому запиту він повинен згенерувати одне найбільш вирогідне слово, що продовжить цей текст. Потім результат відправляється знову на вхід системи, додається ще одне слово, і так деяке там число разів, поки відповідні алгоритми не зупинять це, і результат буде відправлений за запитом користувачу. За цією системою стоїть багатовимірна ймовірнісна модель, яка на підставі навчання на текстах, які є в інтернеті, вона от на базі цієї моделі може генерувати оце наступне слово. Загальним інтелектом, штучним мозком система не є. Вона після навчання працює автоматично. А нам потрібен штучний мозок, який буде працювати з великим переліком датчиків, які будуть пов'язувати автоматичний робот з оточуючим середовищем. Це відчуття, які притаманні людині, там, зір, слух, там, дотик, нюх, вестибулярний апарат, ну, шість відомих почуттів, но в випадку технічних систем це, ну, безмежний вже може перелік датчиків, які поширюють можливості технічного робота відчувати електромагнітні частоти, які
поширюють можливості сприйняття акустичних сигналів, це біологічні сенсори, хімічні сенсори, ну навіть там сенсори визначення життя на інших планетах. Там перелік сенсорів дуже широкий. І нам потрібен штучний мозок, який інтегровано буде управляти автономним роботом для досягнення деяких визначених цілей от в такої взаємодії з оточуючим середовищем. От ця задача, от дійсно ли нам, от навіщо нам потрібен цей штучний мозок? Ну, по-перше, він потрібен для створення автономних роботів, які будуть працювати там, де людина існувати не може взагалі. Ну, це космос, океан. Да? По-друге, багато робіт, які людина би не хотіла виконувати, ну, вимушена. Ну, це там прибирання і сортування сміття. Це будівельні там важкі роботи. Це догляд, ну, наприклад, за інвалідами. Багато інших, які було би доцільно доручити технічним системам. Це виконання робіт, які людина виконує погано, чи ми хочемо покращити виконання цих робіт. Ну, це там швидко рахувати, да, реагувати на сигнали технічних там різних систем. Да. Ну і наприкінці четверта – це роботи, які пов'язані з ризиком для життя. Це рятувальні роботи, це військові дії. Да. І зараз ми бачимо, як все більше і більше робототехніка втягується, ну, в ці сфери. Тому штучний мозок потрібен, він буде створений. Да? І ми на нашій лекції ми поговоримо виключно про практичні роботи, про їх результати. Створення штучного мозку ще за останні там 50, може і більше років, воно ще далеко до свого завершення, як в теоретичному, як і в практичному сенсі. Но так як і теоретичний напрямок і теоретичне дослідження – це дуже складно, це потребує спеціальних, перш за все, математичних знань, то ми зосередимося на практичної сторони справи, на результатах цих практичних робот і на тому, що буде робитись найближчим часом. Тому запрошую вас приєднатися до лекції. Я впевнений, що буде цікаво. Радо буду знову зустрітись на наукових зустрічах. До побачення.